Які ви бачите головні виклики для Європейського Союзу сьогодні? Різноманітні диверсійні дії Російської Федерації всередині Європейського Союзу. Є відрив, він буде ще давати про себе знати, розрив у розвитку, певні непорозуміння між окремими членами. Простір такої постправди, дезінформації. В обороні, власне, важлива ідентичність, тому що коли вона є стерта, тоді ми готові і відкриті до всіх. Європейський Союз сьогодні так само, як весь світ, переживає якісь свої певні кризи. Які ви бачите головні виклики для Європейського Союзу сьогодні? І я дуже радий, що взагалі таке питання ставлять молодому поколінню українців, адже, напевно, є, на моє сподівання, розуміння того, що рано чи пізно Україна приєднається до цієї сім'ї, до Європейського Союзу. Перший виклик, який є загроза, це взагалі збройні конфлікти на східних, в основному кордонах Європи, де задіяна Росія або якісь збройні формування, типу Молдова, Грузія, Україна. Різноманітні диверсійні дії Російської Федерації всередині Європейського Союзу. Власне, те, що ми зараз помічаємо, те, що ми бачимо засоби масової інформації, це, напевно, становить найбільшу загрозу для такого економічного торговельного об'єднання політичного. Яка природа того, що Європа має той виклик? У нас своя природа в Україні, ця природа пов'язана з тим, що Росії потрібно контроль за нашими теренами, ресурсами. А яка природа в Європі того виклику російського? Я думаю, що це пов'язано з бажанням впливати політично, бажанням впливати економічно, бажанням послабити якийсь суб'єкт, в якому, можливо, Російська Федерація вбачає певну конкуренцію. Так? Питання, на яке кожна країна мала б собі дати відповідь, це хто ми. Бо зараз виглядає так, наче ми один великий пазл, але кожна частинка пазлу є білого кольору. І цей пазл дуже чистий, дуже красивий і дуже причесаний. І десь там збоку є Україна. Це буферна країна, країна, в якій ми живемо. А за цим буфером є великий і злий ведмідь. І він чекає часу, щоб напасти на пазл різними способами – інформаційними, фізичними, військовими і так далі. І, власне, в умовах того, що ЄС бажає залишатися таким красивим, білим і чистим, люди в буферних країнах дуже втомлюються. Вони втомлюються тримати оборону. Великою проблемою є і загрозою взагалі простір такої постправди, дезінформації, в якому ми перебуваємо. І взагалі з розвитком новітніх технологій це тільки буде посилюватися. І я думаю, що з цією загрозою також треба щось робити. Тому що викривлення реальності, воно відбувається у більшому ступені через, власне, ці засоби. Друге, я думаю, що я б сказав взагалі популярність популістичних політичних рухів у деяких країнах, як Західної, так і Східної Європи. Те, що несе це політика, те, як вона розколює суспільство, взагалі європейське в різних країнах. Ми бачимо, що це не є проблемою окремих регіонів в рамках ЄС, а це є проблемою, яка розповсюджена так чи інакше по всій його території. Тобто ми бачимо з одного боку ці процеси в Угорщині, були певні схожі проблеми, напевно, в Словаччині, але вони їх вирішили. Але так само ми бачимо, що і в Італії популісти були на своєму піку і протягом декількох років. І, в принципі, зараз вони також тримають досить
потужні позиції, і це не оминуло в нещодавньому минулому. Це не оминуло також Велику Британію, де ми також бачимо взагалі весь процес Брекситу. Він також був побудований здебільшого на популізмі. І в Україні є певна криза популізму. Як з цим боротися, як ці виклики вирішувати? Мені здається, що в більшій частині спираються на ці дезінформаційні атаки. Необхідно давати населенню правдиву, чітку інформацію, давати альтернативу, можливо, давати в тій формі більш легкій для сприйняття, щоб це було не лише в якихось там дослідженнях, брифінгах або позиціях, які мають більш такий науковий стиль, а щоб це було також донесено в тій формі, яка буде більш близька і більш краще буде сприйматися людьми, які проживають на території Європейського Союзу. Люди, які виросли в глобалізованій освіті, зараз керують країнами. Впродовж декількох десятиліть є курс на глобалізацію освіти. І, власне, в цьому курсі ми говоримо про рівність людей, про рівність прав, але зовсім забуваємо про рівність культур. Що таке глобалізована освіта? Це коли ми громадяни світу. І це добре, що ми всі громадяни світу, бо ми справді живемо на одній планеті. Але, знаєте, це добре, коли ми живемо на одній мирній планеті, а не коли збоку є ведмідь, який кожного разу намагається на нас напасти. Відповідно, ми потребуємо якоїсь спільної оборони, не тільки фізичної, а й ціннісної. А в обороні, власне, важлива ідентичність, тому що коли вона є стерта, тоді ми готові і відкриті до всіх. І ми вже маємо першу країну зверху, яка здалась. І ми бачимо, що відбувається зараз в Білорусі. Тому, власне, дуже важливо з теми глобалізованої освіти перейти на тему власної ідентичності. Хто ми і що би ми робили, якщо б ми залишились самі. Ще одна проблема – це потенційні дезінтеграційні процеси, які так чи інакше постають в багатьох країнах Європейського Союзу. Розрив у розвитку, певні непорозуміння між окремими членами, між, наприклад, там Німеччиною і Францією з одного боку, Польщею і Балтійськими країнами з іншого боку. Нещодавно це можна було побачити по реакції Польщі і Балтійських країн, коли були зняті санкції з проєкту Nord Stream 2, який допомагає Росії постачати більше газу у Німеччину в обхід цих країн, а також в обхід України. І ми бачимо, що тут є нерозуміння. Мені здається, що воно частково також закладено історично, тому що рівень загроз, який сприймає Польща від Росії, він є абсолютно не може бути тотожним тому, як ці загрози може сприймати Німеччина і Франція. Нам дуже гарно відомий термін «червона лінія», тому що ми живемо вже 7 років в умовах війни, але ЄС, мабуть, трішки забув, що це таке вже є, і починає бавитись на два фронти. Тут ми наче підтримуємо інтеграційні процеси України, а там ми дозволяємо Північному потоку-2 відбутися. Власне, дуже важливо бути чесним самим перед собою і перестати грати в подвійні ігри. Одним із факторів, який розхитує Європу, це, власне, питання біженців з Близького Сходу. Власне, через питання біженців, через ідеї деяких політиків у Австрії, у Німеччині, суспільство так само розколюється. Популістичні ідеї знаходять все більше підтримки, і це викликає занепокоєння. По-перше, в 2015 році, коли почалося непорозуміння між, наприклад, Німеччиною, яка була готова прийняти більше біженців з Близького Сходу, і країнами Східної Європи, так званою цією десяткою, яка доєдналася до Європейського Союзу в 2004 році. Тобто тут було чітка прогалина і такий бар'єр
тому що Польща, Словаччина, вони вважають, що в принципі біженці це не їхня справа. Але тоді ми знову впираємося на те, що є спільні цінності, і якщо всі країни під ними підписалися, то мені здається, що необхідно їх дотримуватись. Деякі країни вони вже на офіційному рівні відходять від взагалі тактики і постулатів Європейського Союзу в внутрішній та зовнішній політиці. І це ослаблює взагалі весь Союз. І позицію Союзу по відношенню, наприклад, до тої ж Російської Федерації, чи Китаю, чи Сполучених Штатів. Тому це також є великою загрозою. Ми бажаємо, щоб всі там жили в мирі, щоб нічого поганого не траплялося і так далі. Але не всі люди мають добрі наміри, так само, як і не всі країни мають добрі наміри. Тому ЄС має бути, перше, дуже обережним, друге, змістити акценти на рівність культур. Я думаю, що треба притримуватись тих базових цінностей, на основі яких будувався Європейський Союз. Хтось може сказати, що ці цінності з плином часу вже трансформувалися, що пройшло вже багато років, але я вважаю, що повага до честі, гідності людини, свобода її діяння будуть залишатися в пріоритеті і надалі в демократичних країнах. І, власне, розбудова цієї демократії буде посилювати інституційну спроможність Європейського Союзу. Чудово. Я вам дуже дякую.